ми проводили засідання Дня депутата, зібрались тут, в кабінеті міського голови, детально обговорили проєкт угоди із ПАТ «Укрнафта», ту текстову частину, яку депутатський корпус на сесії повинен би схвалити. Зараз цей документ є на схваленні правління ПАТ «Укрнафта», потім буде розглянутий в нас в сесійній залі. І мені би дуже хотілося, щоб ми його прийняли і почали нормальну роботу. Нарешті-то розірвали чи розрубали цей гордієв вузол, який впродовж багатьох років, починаючи з 2018-го, не давав можливості громаді отримувати додатковий фінансовий ресурс у вигляді орендної плати за землю. Це з одного боку, а з другого боку взагалі і іміджеві втрати, і оці постійні суди, і постійні публічні перепалки з одним із найбільших платників податків. Це, ну, нікому нічого, скажімо так, позитивного не додавало. Ні громаді, ні компанії. Слава Богу, ми з головою управління порозумілися по всіх основних критеріях, по всіх основних показниках, принципових домовленостей досягли. Далі відповідні фахівці працювали вже над текстом самої угоди, над проектами мирових угод, які будуть затверджені в судах, над проектом угоди про оренду цих земельних ділянок, які є спірні, і вийшли на, ну, так якби, погоджений варіант у добровільному порядку. ПАТ «Укрнафта» зобов'язується заплатити за попередні роки суму, яка є досить значною для громади. Плюс ми укладаємо договори оренди, плануємо класти договори оренди довгострокові на 10 років до 2032 року. Міська рада з свого боку планує прийняти рішення про поділ земельних ділянок, там площі трошки зменшаться, але пропонується збільшення відсоткової ставки. Тому це такі, так якби, взаємні поступки сторін для того, аби ми вийшли із цієї важкої ситуації, з цього клінчу, як кажуть у боксі, і почали нормально працювати. Найперше, це будуть нормальні партнерські відносини з компанією, між компанією і громадою, взаємовигідні. З другого боку, це додатковий ресурс громаді, який дозволить пережити ці непрості часи воєнні, а також мати можливість і гарантію в майбутньому, ну, принаймні в десятирічній перспективі, стабільних надходжень і можливості для розвитку.